Вітаю вас, шановні сміляни і гості нашого міста. Продовжується наша героїчна боротьба проти російської навали, поки наші військові, наші героїчні воїни захищають нашу державу на кордонах. Ми продовжуємо працювати задля забезпечення розвитку держави і громади в умовах воєнного стану. Сьогодні хотів би підняти насправді дуже важливу тему, яка пов'язана із організацією трудових відносин в умовах воєнного стану. 15 березня Верховна Рада ухвалила новий закон, який разом із Кодексом законів України про працю регулює трудові відносини в умовах воєнного стану. А відповідно до цього закону, перше, на чому хотів би наголосити, конституційні права громадян, які закріплені в статтях 43 і 44 Конституції України, а саме це право на працю і право на страйк, щодо них вводяться обмеження. Відповідно до новоприйнятого закону, ви маєте право узгоджуватись з роботодавцем щодо того, яку форму трудового договору обрати – усну чи письмову. Окрім цього, якщо на вашій території або на території нашої громади, слава Богу, у нас зараз все спокійно, на території нашої громади, не дай Бог, будуть вестися бойові дії, ви маєте також право заявити роботодавцю про призупинення трудового договору. Це такий правовий статус, відповідно до якого роботодавець звільняється від обов'язку забезпечувати вас роботою, а ви, як працівник, звільняєтесь від обов'язку її виконувати. Під час призупинення трудового договору або за інших обставин, які зумовлюють брак кадрів, роботодавець також може залучати працівників на, скажімо так, вакантні посади, в тому числі для заміщення таких посад. За ініціативою роботодавця вас може бути переведено на виконання іншої роботи, яка не передбачена трудовим договором. Це допускається виключно у випадку забезпечення ліквідації наслідків бойових дій, а також інших обставин, які становлять загрозу життю чи здоров'ю інших людей. І далі, наступна умова, якщо це, скажімо так, не суперечить стану вашого здоров'я, тобто якщо ви не маєте медичних протипоказань щодо виконання цієї роботи. І третя умова, роботодавець під час виконання цієї роботи має забезпечувати вам виплату заробітної плати не нижче за середньомісячну за вашим основним місцем роботи. Окрім цього, новоприйнятий закон регулює також і особливості розірвання трудових угод в умовах воєнного стану. Тут є два аспекти. Перший – розірвання трудового договору може бути за ініціативою працівника, тобто за тих чи інших обставин ви можете написати заяву про те, що ви маєте намір розірвати трудовий договір і здати, яку ви зазначите у заяві. Наступний аспект – це розірвання трудового договору з ініціативи роботодавця. Новоприйнятий закон говорить нам про те, що роботодавець має право розірвати із вами трудовий договір, навіть якщо ви перебуваєте або у відпустці, або на лікарняному, тобто не маєте статус тимчасової непрацездатності. Однак датою звільнення буде день наступний після закінчення вашого лікарняного чи відпустки. Робочий тиждень, відповідно до нового закону, не може встановлюватися більше, ніж 60 робочих годин на тиждень. Якщо ви відноситеся до категорії осіб, яким встановлюється скорочений робочий тиждень, такий норматив не може бути вищим, ніж 50 годин на тиждень. Разом з тим, може бути встановлена скорочена тривалість вихідних, але не менше 24 годин на тиждень. Жінки, які є вагітними, тобто перебувають у стані вагітності, або жінки, які мають дитину віком до 1 року, вони не можуть бути залучені до роботи у нічний чи надурочний час. Однак, також відповідно до нового закону, їй тепер дозволяється залучати до роботи з важкими умовами праці, підземних робіт тощо. На період дії воєнного стану в Україні основна щорічна оплачувана відпустка становить не більше, ніж 24 робочі дні. Це не стосується так званих соціальних відпусток по типу відпустка по догляду за дитиною. Окрім цього, якщо ви бажаєте піти у відпустку без збереження заробітної плати, ви маєте цілком на це право. Враховуючи навіть і той факт, що відповідно до нового закону норма про те, що відпустка без збереження заробітної плати не може становити 15 робочих днів на рік, зараз ця норма не діє. Тобто
такого обмеження наразі немає. Ще один важливий такий нюанс: якщо ви працюєте на об'єктах критичної інфраструктури або залучені до роботи на таких об'єктах, роботодавець має повне право відмовити вам у наданні будь-якої із видів відпусток. І це не стосується відпустки у зв'язку із вагітністю і пологами, або це не стосується також і відпустки по догляду за дитиною. Якщо ви працюєте на підприємстві, де утворена професійна спілка, а також є відповідний колективний договір, роботодавець має повне право зупинити дії окремих положень колективного договору на період воєнного стану. Окрім цього, цим же законом передбачено пріоритетний напрямок діяльності професійних спілок в умовах воєнного стану. Відповідно до цього закону, професійні спілки зараз мають обов'язок повністю в межах своїх можливостей забезпечувати обороноздатність держави і територіальної громади, а також здійснювати громадський контроль за дотриманням мінімальних трудових гарантій, які передбачені цим законом. Цей закон також і обмежує ваше конституційне право на страйк. Ну, самі розумієте, у нас зараз війна, тому нам зараз не до страйків, однак громадяни мають повне право організувати мітинг, зібрання. На це має бути виключне погодження обласної військової адміністрації, ну і відповідного органу місцевого самоврядування на вашій території. На цьому все. Я вам дуже дякую за увагу. Тримаємо стрій. Слава Збройним силам України. Працюємо на розвиток України. Слава Україні!